23 вересня, вівторок, на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час». Сьогодні у випуску «Дивіться про таке». Зекономити на газі. Акція на закупівлю. Освітянські реформи. Нова українська школа в дії. Меморіальний знак на фасаді школи. Зміцнення патріотичного духу. Мрія втілена в реальність. Відомий розсадник. Протягом минулої доби сепаратисти на Донбасі 15 разів порушили режим припинення вогню, в результаті чого один український військовослужбовець загинув, ще один отримав поранення. Про це у вівторок 3 вересня повідомляє прес-центр штабу операції Об'єднаних сил. Зазначається, що обстріли здійснювалися із заборонених Мінськими угодами артилерійських систем калібру 122 мм, мінометів калібру 120 мм і 82 мм, а також з озброєння БМП, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Спочатку поточні доби незаконні збройні формування два рази порушили режим припинення вогню поблизу Павлополя. Верховна Рада на засіданні у вівторок 3 вересня 373 голосами скасувала депутатську недоторканність. Перед голосуванням до нардепів звернувся президент Володимир Зеленський, закликавши їх виконати передвиборні обіцянки і скасувати недоторканність. «Я звертаюся зараз до всіх депутатів Верховної Ради України. Просто зробіть те, що ви обіцяли довгі роки людям, простим українцям. Зняття недоторканності вимагає зараз 90% громадян України. Я дуже не раджу вам перевіряти достовірність цієї цифри наживо і дивитися, скільки завтра з них прийде під стіни Верховної Ради України», – сказав президент. Після цього виступив представник президента в Конституційному суді Федір Веніславський. Після тривалого обговорення законопроект був прийнятий депутатами. Документ передбачає скасування недоторканності з 1 січня 2020 року. «373. Закон прийнято. Покажіть по фракціям, будь ласка». Підтримали документ фракції «Слуги народу» 252, нардепи – повний склад, «Європейська солідарність» підтримали 24, троє утримались, «Батьківщина» – 23, повний склад, «За майбутнє» – 22, повний склад, «Голос» – 19, повний склад, «Позафракційні» – 33, «За» – 1 утримався. За зняття недоторканності не голосувала фракція «Опозиційної платформи «За життя». Україна почала осінь із на чверть більшими запасами газу, ніж минулого року. Станом на початок вересня 2019 року запаси газу у підземних сховищах становлять 18,3 мільярда кубометрів. Це на 3,6 мільярда кубометрів більше, ніж на початку вересня 2018 року. Про це повідомляє прес-служба «Нафтогазу». Зазначається, що за серпень «Нафтогаз» закачав до сховищ додаткові 2,4 мільярда кубометрів газу. Для забезпечення сталого проходження осіннього зимового сезону 2019-2020 років необхідно накопичити у ПСГ близько 20 мільярдів кубометрів газу, нагадали у компанії. Зекономити кошти і придбати газ на опалювальний сезон за літньою ціною пропонують у «Закарпатгазбуд». Акцію розпочали 23 серпня і триватиме вона місяць. Зимові коливання в ціні газу учасників акції не торкнуться, відтак є можливість зекономити 25%. Як стати учасником акції – дивіться в сюжеті. Купити куби газу за зниженою ціною восени і використовувати їх взимку протягом опалювального сезону пропонують закарпатцям. У нас є акція, ви можете замовити собі куби по акційній ціні 5,995. Вона діє до 25 вересня, ви можете замовити, починається з жовтня місяця до березня, ви на 6 місяців замовляєте собі куби. Впровадження від «Закарпатгазбуту» стартувало з 23 серпня. Фахівці кажуть, користувачі палива мають нагоду зекономити до 25% власних коштів. Адже ціна газу для такого запасу зафіксована на літньому рівні. Кожен, хто бажає, може приєднатися до умов договору і визначитися з об'ємом на зимовий період з 1 жовтня по 31 березня потреби в обсяг газу помісячно і купити такий газ за ціною 5995 гривень 53 копійки за 1000 кубічних метрів. Продають газ як товар. Споживач сплачує кошти за замовлення до 25 вересня. Доведеться заплатити ще гривню за куб, за транспортування палива, однак без передоплати. Максимальний обсяг закупівлі газу при цьому обмежений 25 тисяч кубометрів на одне домогосподарство. Якщо куплений резерв буде витрачено до кінця опалювального сезону, споживач зможе обігріватися далі на загальних умовах. Ті, хто газ не використовують, можуть скористатися залишком коштів у подальшому. Повинна бути відсутня заборгованість. Оформивши ці документи, тобто заяву, з відповідними обсягами і оплативши,
людина відповідно протягом зими буде користуватися і вже підвищення ціни таку людину не буде стосуватися. Вона буде оплачувати щомісячно рахунки, які будуть надходити, але тільки за вартість доставки. Жителі області впровадження таке вітають і вже заповнюють відповідні договори, адже зимові коливання у ціні газу учасників акції не торкнуться. Це дуже добра ідея для того, щоб закупити там скільки нам треба 300 кубів на зиму таких, якщо одна людина живе, це дуже вигідно буде. 300, ну хай 400-500, от так 500 дуже багато. Зробити покупку можна за допомогою особистого кабінету на сайті компанії або в центрі обслуговування клієнтів «Закарпатгазбуту» за місцем проживання. Акція триватиме до 23 вересня. Полковника Ігоря Доменюка призначено начальником Мукачівського прикордонного загону наказом голови Державної прикордонної служби України 28 серпня 2019 року. 2 вересня нового керівника мукачівських прикордонників голові облдержадміністрації представив начальник Західного регіонального управління ДПС генерал-майор Володимир Єгоров. Під час зустрічі йшлося про проблемні питання роботи прикордонників та завдання для стражів кордону на найближчу перспективу. Присутній на зустрічі радник голови ОДА Сергій Гайдай порушив питання належної організації роботи прикордонників на відрізку державного рубежу у Рахівському районі. Губернатор Закарпаття Ігор Бондаренко з робочим візитом завітав на одну з найбільших у Європі фабрик з виготовлення гірськолижного спорядження – товариство «Фішер», що знаходиться в місті Мукачеві. Очільник області дізнався більше систему роботи на фабриці, умови праці людей та заробітну плату. І розповів, яким чином у подальшому сприятиме розвитку цього підприємства. Більше дивіться у наступному сюжеті. Новітня технологія, більше тисячі працівників, ідеальні умови праці та гідна заробітна плата. Чинники, які майже півстоліття тримають підприємство з виробництва гірськолижного спорядження «Фішер» у топі найуспішніших фабрик Європи. Це самодостатнє підприємство, яке нараховує 1200 працюючих у нас є. Середня зарплата по року, враховуючи транзит, у нас виходить 17 тисяч. Кожен рік ми індексуємо зарплату. У нас вже закладено у бюджеті на 2020 рік індексація, і ми індексуємо є план від 10 до 15%. У нас задача вийти на 20 тисяч гривень середньої зарплати. Якщо ми матимемо 20 тисяч середній рівень зарплати, це є конкурентна із такими країнами, як Польща, Угорщина, Чехія. Директор підприємства розповідає, в розвитку компанія не стоїть на місці. З кожним роком намагається якісно змінюватись, вибудовувати нову стратегію та відкривати нові широти. Я повинен бути відвертий, що ми не розумілися, в якій країні ми будемо жити. Тому прийняття рішення цього, ми будемо розвиватися чи ні, чекалося виборів, бо, як ми говорили, декларує інколи держава одне, але робила абсолютно інше. Тому зараз, я думаю, якщо декларації ми чуємо, звучать дуже гарні і подібні, якщо ця будуть наповнюватися конкретними справами, то у нас є всі перспективи розширення і розвитку нашого підприємства. Василь Рябич додає, підприємство «Фішер» – гордість краю. Його візитна картка не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Третій найбільший виробник лижної продукції та спортивного інвентарю у світі. Європейський лижний бренд номер один. Світовий лідер за обсягами продаж. Це підприємство минулого року заплатило біля 175 мільйонів податків у різні бюджети. Чим більше розвиватися, тим треба рахувати, що буде більше податків. Тобто зацікавлено саме підприємство розвитку, і я думаю, держава мала би бути теж зацікавлена. Голова обласної адміністрації Ігор Бондаренко, який мав змогу ознайомитися детальніше з процесом роботи на підприємстві, каже, «Фішер – яскравий приклад того, що у будь-якій країні, в будь-якій ситуації можна працювати і навіть гідно заробляти. І саме розвитку таких компаній держава повинна сприяти». Дуже гідна заробітна плата – 17 тисяч гривень. Якщо буде 20, дійсно, люди бажання не будуть мати їхати кудись працювати. Тому я рахую, Василь Андрійович, якщо вам буде підтримка потрібна від держави, вона вже є. Президент сказав, ці люди працюють для держави, і ми маємо їх підтримувати. Тому ми раді будемо допомагати разом з адміністрацією, і, безумовно, які є запитання, ставте, будемо рішати разом.
Момент жахливої ДТП у Берегові потрапив на відеокамеру. ДТП трапилося 3 дні назад, водія затримали, а за життя жінки до сих пір борються місцеві лікарі. На відео видно, що водій Пежо навіть не намагався тиснути на гальма. Він влетів у стоячий на узбіччі Опель без усіляких намагань уникнути зіткнення. Потерпіла до сих пір перебуває у штучній комі і стан її важкий. Як стало відомо, потерпілою є місцева волонтерка Анжеліка Терлецький, яка займається у Берегові безпритульними тваринами, а про їхню громадську організацію «Бундаш» виходив матеріал на одному із сайтів. Також на відео видно, що жінка зупинилася, аби підібрати чергового бездомного пса. Також встановлено і водія французької автівки. Закарпатські митники забрали в українця брендові речі з Італії. Українець на мікроавтобусі Volkswagen LT з польською реєстрацією заїхав на пункт пропуску Тиса, обравши червоний коридор. Закарпатська ДФС розповідає, чоловіку запропонували заповнити декларацію, в яку він вписав особисті речі, 4 ящики вина, 7 упаковок нового одягу, матрац, взуття стокове у кількості 70 пар, а також вживане кермо. Але митники вирішили перевірити наявний товар і виявили ще більше речей. Тут знайшли 123 пари нового чоловічого взуття різних розмірів та моделей невідомо. Мого виробництва 63 нові спортивні куртки в асортименті торгівельної марки Adidas TRX різних розмірів та моделей невідомого виробництва, а також 17 нових спортивних кофт в асортименті торгівельної марки Adidas TRX різних розмірів та моделей невідомого виробництва. Наразі складено протокол про порушення митних правил, спортивні ковтини, куртки та взуття вилучено. Поблизу КПП «Малий Березний Убля» невідомі потрощили вікна у автівках. Здебільшого це покинуті євробляхи, про це повідомив у мережі Facebook користувач Василь Куцір. Нагадаємо, що з минулого року закарпатці, які не бажали розмитнювати свої автівки, лишали їх у селі Убля. 4 членам виборчої комісії на Закарпатті загрожує до 7 років в'язниці. Члени ДВК видавали бюлетні для голосування невідомим особам. У прокуратурі Закарпаття розповідають, слідством встановлено, що 4 членів дільничної комісії у селі Суха на Іршавщині видали невідомим понад 200 бюлетнів на ім'я осіб, які в день виборів перебували за кордоном. Так, дії підозрюваних правоохоронці кваліфікували за частиною 2 статті 158.1 Кримінального кодексу України надання виборчих бюлетнів особам, які не мають права їх отримувати, вчинене членом виборчої комісії за попередньою змовою групою осіб. Наразі обвинувальні акти стосовно 4 членів дільничної виборчої комісії прокурори скерували до суду. Також триває подальше досудове розслідування стосовно 5 члена цієї ж ДВК, який підозрюється у вчиненні аналогічного злочину. Небайдужі закарпатці організували справжнє свято для вихованців дитячого будинку. У день знань у Свалявському дитбудинку відбулася акція «Подарує світло». Як розповіла організаторка заходу Марія Йовбак, влаштувати для дітей свято із дитбудинку – це вже давня її мрія. До акції Марія залучила небайдужих жителів не тільки Свалявщини, Перечинщини та Виноградова, а й мешканців Австрії, Чехії та Росії. На зібрані кошти закупили памперси, присипки, олійки, іграшки та солодощі. Окрім матеріальної допомоги, організатори заходу привезли до дитбудинку ціле свято з аніматорами, танцями та конкурсами. Люди повинні згадати, що в них є серце. Подарувати свято маленькій обездоленій дитині може кожен, підсумовує пані Марія. Вже 2-й рік поспіль будуть навчати дітей, орієнтуючись на основні засади нової української школи – ключової реформи Міністерства освіти та науки. Ця реформа повинна допомогти дітям не тільки набувати знання, але й використовувати їх в житті. Результати цього нововведення на прикладі одного з навчальних закладів дізнавався мій колега. Пройшло свято першого дзвоника. Пролунав він і в Тересві. Тересвянська ЗОШ перших-третіх ступенів в цьому році змогла відзначитись не тільки нетиповою організацією першого навчального дня. Проявили вони творчий підхід і до перших-другокласників, які будуть навчатись за реформою НУШ. Нетиповим є те, що кожна паралель з 1 по 11 клас мали відповідну локацію, певні завдання, квести, ви бачили, робота з легом, веселі старти і так далі. З іншими аніматори працюють. І що хочу сказати, мені самі це дуже до вподоби. І в такому ракурсі ми будемо працювати як надалі, не дивлячись на те, що нова українська школа лише в перших-других класах, ми будемо продовжувати далі. Для учнів першого класу одразу після лінійки вирішили провести знайомство з їх майбутнім місцем навчання, а також познайомити ближче з вчителем. Діти разом з класними керівниками вирізали учнівські куточки, знайомились між собою під час ігор і просто вивчали разом свої класні кабінети. Подивися, які всі діти в мене гарненькі, малесенькі, подивіться. Нова українська школа – це новинка для нас. Я вперше буду працювати по такій реформі. Нова українська школа вчить дітей мати не лише знання, а й багато компетентностей. Вони мають не тільки знати, але і розуміти, використовувати свої знання на практиці.
Для другокласників, вже знайомих з засадами НУШ, вирішили провести нетиповий урок на подвір'ї. Дали завдання скласти з конструктора щось, що на їх розсуд є частиною України. Задоволені залишились як діти, так і батьки, що також приймали участь. Ярослава Йосипівна, педагог других класів, зауважує, що особисто для дітей такий урок – звичайна справа. Для учнів нової української школи це звичайний урок, в якому вони свої думки, свої фантазії представляють через кубики Лего. Це вони і розвивають свою дрібну моторику, і можуть навіть кольорами передати свій настрій. Це для нас тепер незвично, а для них це звичайна справа. Це робота з Лего, яка проводиться на кожному уроці нової української школи. Цьому подобається, тому що діти розвиваються, займаються зовсім набагато більш різносторонньо, ніж колись займалися ми при Радянському Союзі. Вони зранку мають це коло, вони говорять про те, з яким настроєм вони прийшли. Разом всі намагаються підняти настрій тому, хто прийшов сумний. Займаються цими інтерактивними іграми, ці ж Лего, розвиваються з тої сторони, з якої ми просто не встигали. Діти, звичайно, більш відкритіші, вони кожен має свою думку, вони її не приховують, так як ми колись боялися. Боялися сказати щось дорослим. З дітьми стало цікавіше. Вони є відкриті, вони чекають поради, чекають якоїсь напрямку, щоб тільки їм вчитель допоміг. А так вони справляються на всі 100% своїми завданнями. Краще, ніж попередні учні. Поцікавилися відношенням самих дітей до свого навчання. Як, де і чим вони займаються. І найголовніше, чи подобається це все їм. Мені дуже сподобався навчальний рік, бо ми малювали, розважалися. І коли ми саме коли вирізали, мені то дуже сподобалося. Мені це любило все ходити в школу. Було цікаво і ходити на подвір'я, і грати в різні ігри. Ми читали, писали, малювали, ходили на екскурсії всякі. Ми там вчились, сподобався. Педагоги розповідають, що в попередньому році нова українська школа показала хороші результати. Діти віднеслись до неї позитивно, а навчати без рамок і обмежень набагато легше і приємніше. Тому всі вчителі готові й до цьогорічної роботи і сподіваються, що реформа й надалі продовжить свій розвиток. Меморіальний знак «Малий державний герб України» в загальноосвітній школі з поглибленим вивченням англійської мови номер 5 імені Шевченка урочисто відкрили в Берегові. Тризуб вперше в Закарпатті прикрасив фасад школи. Місто та заклад обрали не випадково, адже Берегово – прикордонне містечко, де 70% угорці. Долучилися до встановлення знаку оперативне командування «Захід», СБУ та лісівники Берегівського лісгоспу. Урочистості відвідали і наші журналісти. Малий державний герб України вперше у Закарпатті встановили на фасаді школи. Меморіальний знак 2 вересня урочисто відкрили у загальноосвітній школі номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка у Берегові. На мірте. Подобається. Тризубі є слово «воля» і це знак України. Це українська школа і він має бути тут. Українська школа має бути українські знаки, українські привілеї. А для дітей це їхнє майбутнє. Локацію обрали не випадково, адже Берегово – прикордонне мультинаціональне містечко, де 70% угорці. Ми українська школа, ми знаходимося в крайніх точках України. Західна – одна із найзахідніших областей. І біля нашої школи є пам'ятник нашому видатному митцю Тарасу Григоровичу Шевченка. І ось сьогодні було відкритий цей пам'ятний знак. Встановлення меморіального знаку саме у формі тризубу – спільна ініціатива оперативного командування «Захід» СБУ Закарпатської області та Рівненської обласної державної ветеранської громадської організації «Побратими». Ми хочемо показати дітям приклад дорослої любові до державних символів. У нас є державні символи. У мене за спиною ми бачимо фасад школи, коли колись там був радянський герб. Зараз наш герб України набагато вищий, це найвища точка міста Берегова. Приклад любові до державної символіки – це є прикладом любові до держави, до сім'ї, до родини, до батька, до матері, до сестри. Важливо на сьогоднішній день, коли в країні триває війна з російським агресором, саме процес національно-патріотичного, військово-патріотичного виховання молоді. Бо саме від них, від нашої молоді, залежить майбутнє нашої держави. І якщо дітям, підліткам не вкладати оцю ідею патріотизму,
то в нашої країни, на жаль, не буде майбутнього. Все, що відбувається тут, це для того, щоб в Україні панував мир, для того, щоб молоде покоління знало, що Україна – це єдина, неподільна, суверенна, незалежна держава, європейська держава, в якої попереду світле і мирне майбутнє. Долучився до патріотичної акції колектив Берегівського лісгоспу. Колективне рішення, щоб виставити цей герб в місті з воєнними нашої України. Показати дітям, іменно, що є такий герб України, є прапори, це державна символіка нашої країни, щоб вони могли передавати цей герб України, передавати з покоління в покоління. Почесний гість заходу Ігор Колб, який отримав звання Народного Героя України за виконання бойових завдань за лінією розмежування у рамках гуманітарного проєкту Генерального штабу евакуації 200. Саме він вручив матері загиблого героя за територіальну цілісність країни Володимира Бричака почесну відзнаку командувача військ оперативного командування «Захід». Це дуже важливо при прикордонних містах відчувати, щоб люди відчували, ми себе відчували українцями. Я думаю, що не пройде багато часу по всіх прикордонних місцях, починаючи від Луганська, закінчуючи берегом, будуть наші тризуби і жовто-блакитні прапори. З метою популяризації патріотизму серед молоді подібні меморіальні знаки встановлять і в інших містах Закарпаття, зокрема Чопі та Рахові. 2 вересня під час святкування першого дзвоника в Ужгородській школі номер 7 було відкрито перший в Україні шкільний інсектарій. У Європі такі інсектарії називають готелем для комах, рестораном для птахів. Інсектарій – спеціальне приміщення для утримання, розведення комах та інколи інших членистоногих. В Ужгороді готель для комах з'явився завдяки ініціаторам Богдану Дерев'язі, Василю Гоминаю та Федору Шандору. Мрія, яку ніколи не пізно втілити в життя, Тетяна Купчинська сьогодні вирощує в своєму розсаднику десятки тисяч рослин. А розпочинала з декількох видів, без досвіду, але з великим бажанням мати розсадник, який будуть знати на Закарпатті і далеко за її межами. Тему продовжать мої колеги. 20 років вже Тетяна Купчинська зі своєю великою родиною займається вирощуванням рослин у контейнерах. Останні 10 – саме у цьому розсаднику в Тячівському районі. Реалізувати свою мрію по-справжньому жінка вирішила в 40 років. Каже, для того, аби змінити своє життя і робити те, що любиш, ніколи не пізно. Жінка захопилася цією справою сама і захопила усю родину. Людина мусить залишити слід на землі від свого заняття. Наш слід, я зрозуміла, у створенні розсадника. І всі ідеї, які виникли тоді, що почали біля на присадибній ділянці біля будинку, почали там квіти, кімнатні, балконні, потім декоративні насадження, плодово-ягідні. І 10 років тому отримали тут 12 гектарів землі, і тут заснували розсадник «Мала Голландія». Саме в Голландії найкращий мікроклімат для вирощування рослин та дерев. Але пані Тетяна переконана, Тячівщина не гірша. Було б бажання розвивати такого роду заняття. Каже, недоцільно саме в їх місцевості вирощувати картоплю, краще обрати інший вид діяльності. А саме той напрямок, як що вирощування в контейнерах продукції – і саме в нашій тут у Луговині, тут теребля впадає в тису, мікроклімат дуже хороший, без вітрів, висока вологість. І саме напрямок вирощування рослин в контейнерах є економічно доцільний. Жінка каже, мріє, аби можливість розвивати свій бізнес в Україні міг кожен. Бажає, аби сім'ї організовували свою роботу разом та могли добре заробляти в себе на батьківщині. Для мене важливо, щоб от в Україні якби кожна сім'я на своєму місці мала можливість створити роботу собі і дати ще роботу людям, то ніхто б не виїжджав. Для мене все починається з сім'ї. І саме якщо буде допомога сім'ям у створенні якогось бізнесу в себе вдома, навколо себе, то буде розвиток в Україні. Спробувавши різні варіанти вирощування рослин, зупинилися на методі вкорінення. Всі рослини вирощуємо методом живцювання в основному і вкоріненням маленької частини рослинки.
і садиться без коріння з корінювачами. І коли вкоріниться, то утворюється ком коріння, який потім пересаджується в маленький, називається П9, горшочок 9 на 9 сантиметрів, автоматичною посадкою. У нас посадочні автомати. Жінка каже, тільки при вирощуванні максимальної кількості рослин можна досягти мінімальної продажної ціни. На сьогодні вирощують десятки тисяч рослин. На усі етапи росту таких рослин приходять подивитися і екскурсійні групи дітей. Ми проводимо дуже багато екскурсій профорієнтаційних для дітей і показуємо, що з якої малої рослини то росте, і спонукаємо до вирощування і до збереження навколишнього середовища, бо вирощувати дуже довго. Знищити можна раз, і нема рослини. Те, що дітям вирощувати та вкоріняти рослини цікаво, знають з власного досвіду, бо немалий інтерес до цієї справи проявляють і онуки пані Тетяни. Дітлахи навіть вже проводять майстер-класи із вкорінення для гостей розсадника. Раніше такі задатки побачила Тетяна Купчинська і у сина Олександра. Сьогодні чоловік працює ландшафтним дизайнером. В школі я ще любив робити якісь клумби, якісь коряги, шукав акваріуми, клеїв. В хаті 5 акваріумів було. З того почалося, потім переросло в професію. Зараз займаюся зелененням. Щодо будинку, в якому мешкає родина, то його оригінальний дизайн важко не помітити. Він стояв років 2-3 просто по штукатурені стіни. І в нас підростала Поліна. Любила дивитися мультик «Маша і Медведь», і жінці, і мені я підтримав. Прийшла ідея в голову зробити якийсь такий будиночок в лісовому стилі. В родині кажуть, нових ідей ведення бізнесу, озеленення краю та навчання цього мистецтва інших людей чимало. А у двері цього розсадника завжди відкриті для любителів природи. Закарпатець Михайло Колодко залишив свій слід у США. Відомий закарпатський скульптор створив міні-скульптуру у Прінстоні. Про міні-скульптуру стало відомо від туризмознавця Олександра Коваля. Сама ж скульптура «Ейнштейн чекає на яблуко» з'явилася у Прінстоні. Саме Прінстонський університет дав світу понад 70 лауреатів Нобелівської премії, а викладав там Альберт Ейнштейн. Таким повідомленням завершує випуск. Вже завтра почуєте про таке. Кір на Закарпатті. Щеплення – найкраща профілактика. Міжрегіональний хаб. Транскордонна ініціатива. Таким був інформаційний підсумок 3 вересня. На цьому буду прощатися з вами. Хорошого настрою і бережіть себе. Зустрінемось на цьому ж телеканалі.